Наша ситуация особенная. Политические заключенные в колонии имеют статус, есть такое понятие профилактический учет, то есть люди, к которым особое внимание, они состоят на определенном учете, к ним определенное повышенное внимание применяется, и некоторые там ограничения или какие-то свои требования. Мы все называемся лицо, склонное к экстремистской и иной деструктивной деятельности. И, конечно, это такое слабое звено, которое всегда под пристальным вниманием. И все заключенные это знают, естественно, другие. И очень часто заказ именно идет на этих. То есть что-то такое сделать, подставить, например. Нужно как-то наказать какую-то политзаключенную, да, вот экстремистку, скажем так. Потому что, чтобы было понятно, термин политзаключенный в пределах колонии вообще его не существует. Экстремисты, да, так для простоты. А политзаключенных у нас нет. Ну, это да, это мы знаем, но просто даже девочки, то есть это странно звучит, вообще слово политический очень-очень редко звучит, в основном экстремисты. Экстремисты, то есть те, которые вот на такого круга осужденные. И понятие заключенные тоже вообще не именно осужденные, это терминология. Ну, бачите, термін полізняволений несе хоч трошку, але несе некий позитивний контекст. І зрозуміло, коли на самому високому рівні з'являється, що у нас немає полізняволених, то було б дивно, коли б спрацовники адміністрації ігноравалі гэты пасыл зверху і так звярталіся. А мы ведаем з вами, што паміж самімі зняволенымі таксама нельга ўжываць такого слова, таму што будзе наступства, будзе пакаранне. Ну і вот і вымушаны там ужываць слова з такой негатыўнай канатацыяй, як вы сказалі, як кажуць самі былыя зняволеныя, пані Наталля, у тым ліку экстрэмісткі там, і злачынцы, асуджаныя і гэтак далей. Это просто яшчэ адзін спосаб такого псіхалагічнага ціску, які не саромеюцца выконваць прадстаўнікі адміністрацыі. Хаця я ведаю, што ёсць такія, мы ведаем, што ёсць такія супрацоўнікі, якія не грэбуюць, могуць і па прозвішчы, ці па імені звярнуцца. Іншая справа, што сёння у такім жудасным знаходзімся стане, што сказаць нешта пра некага добрае мы не можам, пра супрацоўніка маю на ўвазе. Таму што гэта можа пацягнуць сказаць, ах ты добры, дык мы цябе зараз тут працаваць не будзеш, магчыма. І таксама такія пацверджанні ёсць. Мае калегі, напрыклад, распавядаюць, які працуюць у калоніях, кажуць, што пра тое, што прыходзіць і папрокі такі. Ты вельмі добры да зняволеных. Што это ты так? Ты глядзі там. Так што, як бачыце, гэта ціск ідзе ад адміністрацыі таксама на супрацоўнікаў, каб яны нейкім чынам дыстанцаваліся і больш фармальна, як мінімум, а то і груба ставіліся да зняволеных. На жаль, гэта ёсць, і мы констатуем гэтыя факты. Многие осужденные не политические, особенно если у них длительные сроки, они должны как-то выживать. И тут уже в зависимости от того, как человек сам по себе, как он, как человек, как личность, какой он делает для себя выбор, человек, чтобы выжить, он предпринимает какие-то шаги. И для того, чтобы выжить в колонии и иметь меньше проблем, многие понимают, что им с большими сроками, им долго сидеть, они должны каким-то образом не раздражать администрацию колонии и где-то по возможности выполнять поручения. В качестве, так скажем, поручений могут быть и определенные действия или, там, я не знаю, какие-то движения в отношении и политических заключенных и других заключенных, осужденных, которые, может быть, особым образом интересуют администрацию колонии. И, например, нужно как-то сделать, извините, гадость, значит, политзаключенным, тогда, например, можно спровоцировать на какое-то нарушение. Это вообще отдельная история, что является нарушением. Это такое зазеркалье. Знаете, как у Оруэлла. Любовь – это ненависть, мир – это война, и свобода – это рабство. То есть, если ты, например, угостила конфеты девочку, или даже если она попросила у тебя ручку, потому что нету там написать, ты ей дала, она тебе это отдала,
то ты за это можешь получить наказание. Потому что это прописано, что этого делать нельзя. Знов таки вельми такое глобальне питання. З одного боку, спецслужби, скажімо так, назовемо так, вони були і працюють. Але я разом з тим я вспоминаю до нас у ті часи, коли ще можна було, приїжджали спеціалісти, наприклад, з Нідерландів, проводили тренінг і задавали їм питання таке, що ось як ви. Це був, наприклад, керівник турми з Нідерланду. Йому задавали питання, що як ви працюєте з цими так званими агентами, ну, стукачами у нас їх називають. І він сказав, що в мене таких не було, і я з такими не працював. Видите, що, можливо, з ним можна погодитися, що начальник турми і не працює з такими, бо його інші задачі, що дотичить заходньої системи пенітенціарної. Я думаю, там є спеціалісти по безпеці, які все-таки повинні ведати, що відбувається у серед зневолених. І там існують різні методи супраці. Головне, що вони базуються на повазі до чоловічої годності. І коли б це у нас так само було з поваги до чоловічої годності, то це була б одна справа. Вернемося назад до питання про супрацю. Так, я зараз просто абстрагуюся і як чоловік, і як правооборонець, як ви сказали, і я не хочу, і не буду, і не можу, і не треба не обвинувачувати, не оправдувати. Є люди, які йдуть на таку супрацю по різних причинах. Як правило, це для того, щоб облегчити собі умови відбування покарання. На жаль, у наших околічностях, у білоруських айчинах, я казав про чоловічу годність, на жаль, ніхто практично про це не думає у нашій пенітенціарній системі. І зневолений – це абсолютно безправний чоловік. І, між іншим, я додам, що і супрацовники у многим так само безправні, тільки так само вони це не усвідомляють многі з них. На жаль, це часто приймає форми такі, почварні, коли провокації, придумки які і так далі. Ось літерально недавно розмовляв з білим зневоленим, який визволився і каже, що ось його там покарали позачерговим дежурством, а просто треба було прибрати локальний участок. Таку роботу, люди виконують, що ніхто ж повинен убирати. І визначений час. Ось тобі там годину на працьовий окой ти повинен взяти метлу і махати там її. Убрав, то не убрав. А інший зневолений, він каже, я веду, що він там стоїть і назирає за мною. І коли б я закінчив, він каже, на 5 хвилин раніше, він би вже доклав там представнику адміністрації, і на мене б написали рапорт. Тут бачиться такі питання, по-перше, безсенсовної праці. Коли він, наприклад, убрав цю територію за 40 хвилин, то чому він повинен стояти і махати все одно цією метлою годину. І шмат інших таких аспектів, на жаль. Тобто, коли знову-таки постаратися коротко сказати, що така супраця і вона є, і, напевно, буде, але і все ж таки вона повинна відбуватися найперш на умові поваги до чоловічої годності, щирості, звісно, безумовно, не видумках ніяких, що і зараз ми бачимо часто, коли відбуваються там надумані всякі порушення, коли відбуваються провокації, такі, як чоловік каже, що прохожу, а мені лежить лязо у моїй тумбочці, знаходять його. Хто його туди поклав, каже, я ж не ведаю, можу підозрювати, але воно лежить і все, а покарання, і ти нічим не докажеш. Ось, бачите, такі форми супраці. Що це? Це ж подлость.